Органна зала Хмельницької обласної філармонії була переповнена. Глядачі розташувались навіть на балконі. Школу хорового співу презентував жіночий хор Київського інституту музики імені Глієра під керівництвом художнього керівника і диригента, заслуженого діяча мистецтв України Галини Горбатенко. Потрясаючий колектив, ми чуємо, бачимо їхній спів, їхнє співзвуччя, їхні тембральні злиття. Тобто фантастичний спів. Дуже радий, що мені вдалося показати найкращий, на мою думку, студентський колектив. Ну і для нашого міста це теж є знакова подія, тому що наш фестиваль увібрав цього року в себе найкращі, найпотужніші хорові колективи України, як студентські, так і професійні. Колектив має багато творчу біографію, презентує вітчизняне хорове мистецтво в Україні та за її межами. До його репертуару входять кращі твори світової хорової музики – від епохи Відродження, класики, романтизму до обробок українських народних пісень. Глядач чудовий. Мені дуже подобається, як сприймають твори. І так, знаєте, краєм глазу бачу молодь. Да? І те, що молодь – це ж, мабуть, студенти, так? І вони сприймають дуже жваво. Особливо музику, от яку я також ціную, таку сучасну, знаєте, от, цікаві обробки європейської музики і так далі. З цікавістю, то мені це дуже приємно. В маленькому містечку, ну, відносно Києва, це невелике містечко. Ну, це, я думаю, що це просто таке, знаєте, событие, яке от просто браво. Глядачів переповнювали емоції. Після кожного виступу лунали гучні оплески і крики «Браво!». Цей хор – це високе мистецтво показує сьогодні, і репертуар такий різноманітний, і класика, і народність. Професіоналізм, як вони повністю душею співають, це мені найбільше сподобалось в хоресті. Завжди і було, і так буде, що хоровий спів – це душа України. Четвертий відкритий фестиваль хорів продовжується. Естафету співочої асамблеї перехопив Хмельницький академічний муніципальний камерний хор під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Ігоря Цмура. У Римо-католицькій церкві парафії Христа Царя Всесвіту, поціновуючи вітчизняного хорового співу, гості фестивалю «Увіряни» почули твори видатного українського композитора Дмитра Бортнянського. В ньому тепле ліричне струмене, немов духовний рефрен, звучить інтонація рідної бортнянському української пісні. Відроджується музика хорова і відроджується якесь нове, все відкриваєш для себе нових авторів. Хор Цмура – це завжди щось, взагалі для мене щось завжди нове, він ніколи не повторюється. Виконані твори привабили саме глибиною, тому мені дуже сподобалось фестиваль і взагалі муніципальний камерний хор. Звучала духовна музика, вона в наш час звучить дуже мало. Її майже не виконують, тому що це не модно. І ось муніципальний хор підняв дуже великий пласт. Це музика, духовна музика Бортнянського. Вони виконали 4 концерти. 32-й є вершиною творчості Бортнянського, і вони справились дуже відмінно. Тут дуже гарна акустика, і хор звучав наповнено. І його було слухати дуже приємно. Мені б дуже хотілося, щоб частіше звучала духовна музика, українська духовна музика. І я дуже задоволена концертом. Нагадаємо, Дмитро Бортнянський був першим українським композитором-універсалом, автором романсів, опер, творцем нового типу хорового концерту. Його називали українським Моцартом. Тож виступ муніципального хору нікого не залишив байдужим. Бортнянський для мене відкритий наново через те, що стільки багато гарних духовних творів, саме власне в нашому храмі. Ці твори звучали, тим більше вони звучать завжди як молитва. В четверте проводиться все ж таки в Хмельницькому, мене це радіє, тому що завжди це є можливість продовжувати щось робити і інспірувати. І тому хотілося б побажати, щоб це був якби гарний такий початок для того, щоб все ж таки щораз більше прикладати зусиль, щоб все ж таки хорова музика розвивалася. Oh.
Програма представлена Ужгородським хором – це творчий вияв страждань, сподівань, мрій і молитв за Україну. Це маленька хорова симфонія, створена тоді, коли вирувала Революція Гідності. Ми привезли програму з двох частин. Перша частина – це духовна музика, друга частина – це українська світська музика, народні пісні, авторські твори. Перше відділення ми назвали спеціально – це така хорова композиція із творів відомих і менш відомих українських, і не тільки композиторів Леонтовича, Стеценка, Рахманінова, Свірідова, Струмський та інших. Але незважаючи на те, що якісь твори відомі, інші менш відомі, це буде не просто виконання частин певної літургійної музики. Це свого роду ми зробили як хорова композиція, яку назвали «Молитва за Україну». Звучали акапельні та вокально-інструментальні композиції, визнані шедеври світової класики. Діалог різних епох сприймався природно як однорідне художнє явище. Саме так виявляється зв'язок часів через духовну музику. Це перша частина літургічна, вона така дуже глибока, сповнена молитва, сповнена духовності. Це вона називається «Молитва за Україну», і воно дійсно так є, тому що відчувалося так, ніби це весь зал молився за мир в нашій країні. Це настільки проникливо, настільки душевно, я просто в захваті. Дуже професійне, високе виконання. І здається, що вони в цьому колективі поєднали Кантилену із великою народністю і побудували своєї творчості духовність перед цим, духовну музику. Виступ Ужгородського камерного хору «Кантус» нікого не залишив байдужим. На Хмельницьку співочу асамблею завітали його постійні шанувальники навіть з інших міст. Колектив сьогодні представляє далеко не найновішу програму свого репертуару, але цього достатньо, який сьогодні вони показали рівень, для того, щоб сказати, що ми заскучили за такими програмами, ми заскучили за таким високим виконавським рівнем. А цьому колективу аплодували глядачі концертних залів більше 21 країни світу. Провідний хоровий колектив України «Муніципальний хор Київ» представив свою програму на четвертому дні співочої асамблеї. Камерний хор «Київ» відомий тим, що займається пошуком, відновленням і відродженням творів українських композиторів, розпочав свій виступ з української духовної музики. На початку звучали твори, хоча, наприклад, Березовський, партитурі 250 років, але ми боїмося це говорити, прем'єра. Приблизно 4 роки назад була віднайдена партитура в архівах хору Софійського собору. Це велика кіпа нот, де музикознавці розбирались 3 роки і оприділили, що із 4 відомих концертів Березовського, які дійшли до нас, знайдено ще 11. Це один із них. Слідуючий твір, партитура, яким 350 років, абсолютно в тих самих архівах знайдений партесний концерт Миколи Делецького. Тобто це не можна говорити, що це прем'єрні твори, бо вони вже існують 3 і більше століть, але вони потребують відродження. Хористи підкорили зал своєю майстерністю. Після кожного номеру лунали крики «Браво» і шквал овацій. Надзвичайно насичена і потужна програма. Глядачі та учасники фестивалю відзначили високий рівень. Співоча асамблея хорової музики по достоїнству оцінена як глядачами, так і учасниками фестивалю. Це серйозний фестиваль, він має хороше майбутнє. Треба відштовхуватися від своєї музики на конкурсах, на фестивалях, треба показувати їх. Судячи по вашому фестивалю, який представив 4 потужних колективи, 3, про себе не буду говорити, це училище Глієра, це ваш прекрасний хор під керівництвом Ігора Цмура і Ем'як Сокач з Ужгорода. От це вже дуже серйозна планка. Якщо вам вдасться втримати на майбутнє такий рівень, то бажати мені нічого, тоді буде процвітати. Бачити і слухати
фестивалі чи концерти таких фестивалів, які мають статус академічний, це насамперед. І те, що в цьому фестивалі, наскільки розумію, організатори запросили провідні колективи України. Колектив Інституту імені Глієра, який виступав в четвер, я з ними дуже добре знайомий і знаю їх надзвичайно високий рівень. Дуже радий за свого колишнього студента, сьогодні колегу мого Ігоря Івановича Цмура, який тримає високу планку в своєму колективі, яким є Хмельницький муніципальний хор. Буду дуже тішитися, якщо у Хмельницьку це збережеться надовго і, скажімо, традиційно. Четвертий відкритий фестиваль хорового мистецтва – це просто бомба, тому що це взірець для тих колективів, які в нас народжені в Хмельницькому. Ми маємо змогу ось поспіль цих три дні, починаючи з 10 листопада, бачити колективи потенційно зразкові, показові, світового рівня, які об'їздили весь світ. Ми можемо вухом доторкнутися до того сокровенного хорового співу, вищої планки. Оце співзвуччя цих голосів, цих колективів, то є дійсно співоча ансамблея. І так хочеться побажати, щоб ця ансамблея співоча продовжувалася і в четвертому поколінні, і в п'ятому, і так далі.